Підвищення цін на газ та електроенергію спонукають подумати про альтернативні види опалення не лише пересічних громадян. Наприклад, у Тячівській ОТГ вже в другому населеному пункті споруджують котельні. Сировиною для спалення слугуватимуть пелети – біопаливо, яке виробляють з дерев'яних відходів та деяких сільськогосподарських залишків. Завод з виготовлення біопалива знаходиться у місті Тячів. На території міста діє спільно угорське українське підприємство, яке є виробником цього виду опалення. У нас з ними складений довгостроковий договір, і я думаю, що він корисний обом сторонам, тому що ми маємо вчасно і по ціні виробника матеріали для опалення, а вони мають добросовісного платника за свою продукцію. Тому вирішили і в населених пунктах, що входять до складу об'єднаної громади, комунальні заклади перевести на альтернативні види опалення. У Руському полі, де поряд розташовані декілька навчальних закладів та сільський клуб, доцільно споруджувати такі котельні, переконаний голова Тячівської ОТГ. Ми зробили розрахунки і в хорошу копійку нам обходиться опалювальний сезон наших комунальних закладів. А то перше, що ми розпочали, ми дитсадики в місті Тячі вже перевели на альтернативний вид опалення на пілет, і він дає хороші результати. Я хочу сказати, що навіть не дивлячись, яка була ця зима, то процентів під 40 маємо економії в коштах по зрівнянні з роком минулим. Зі слів Руськополівського сільського старости, оплата буде здійснюватися саме за отримане тепло. Ніяких прихованих платежів чи неправдивих показників лічильника. Ми будемо платити фірмі кошти, тобто міська рада виділить фірмі кошти, лише за тепло. От є наведено 21 градус, за 21 градус заплатиться. Нема 21 градуса, тоді ніяка оплата не буде проводитися. Є 18 поставлено вже, значить будемо платити за 18. Об'єкти планують звести до кінця цього року. До речі, окрім нових котелень, заощадити тепло можна буде завдяки енергозберігаючим вікнам, які в одному з ДНЗ вже замінили, а в школі повністю встановити планують найближчим часом. Аналогічні проекти енергоефективності невдовзі планують реалізувати у всіх селах, що входять до Тячівської об'єднаної територіальної громади.